Одесскую область рабочим визитом посетил вице-премьер Павел Розенко. Чиновнику показали имущественный комплекс бывшего аграрного техникума в селе Степовое Раздельнянского района, где областная власть планирует разместить центр социального жилья для вынужденных переселенцев и льготных категорий граждан. Це повноцінне соціальне таке містечко Одеської області. Тут може бути надано житло і дітям-сирітам. Тут може бути і соціальне житло для вчителів та лікарів, які приїжджають працювати до району. Бо без певного соцпакету зараз ні вчителі, ні лікарі, на жаль, не їдуть до районів. Ми вже спілкувалися вчора із представниками ООН, і буде певна підтримка з точки зору інфраструктурної допомоги, тобто меблі. Ми спілкувалися із представниками Червоного Хреста, і вони будуть вкладатися, скажімо так, пообіцяли в інвалід-френдлі інфраструктуру, яка тут буде. Тому ми, як то кажуть, всім світом хочемо налягти на це питання, бо просто з одного джерела це буде тягнутися довго. Общежития бывшего ПТУ, рассчитанные на проживание порядка 600 человек, были выбраны окончательным пунктом реализации проекта вместо объекта в селе Борщи Подольского района. Этот центр будет располагаться в одном часе езды от Одессы. Сейчас достигнуто соглашение о запуске специального льготного маршрута для будущих жителей центра. Кроме того, там предусматривается создание рабочих мест и выделение прилегающих земель под личное хозяйство проживающим. Высокий гость идею одобрил, но намекнул, что материальной помощи от Киева ждать не стоит. Ну, скажем так, с прямого. Ми налаштовані на те, щоб залучати досить серйозну, потужну міжнародну, в першу чергу, допомогу на фінансування цих об'єктів. І ми говоримо про те, що ми зробимо все для того, щоб спрямувати кошти міжнародної технічної допомоги на вирішення житлових проблем переселенців. Ви знаєте, що, на жаль, кошти державного бюджету України не так багато, щоб вирішити всі соціальні проблеми всіх верств населення. Сейчас решается вопрос передачи имущественного комплекса бывшего ПТУ на баланс области и ведется поиск источников финансирования. По предварительным подсчетам, для сдачи первой очереди проекта понадобится порядка 30 миллионов гривен. Плановый срок ввода в эксплуатацию первой очереди – конец 2018 года. Также вице-премьер Павел Розенко отметил успехи региона в части социальных вопросов. Позитивная тенденция, по его словам, наметилась после ухода команды реформаторов. После смены керівника обласної державної адміністрації, я думаю, що це був абсолютно правильний крок президента України. Після зміни певних позицій в районних адміністраціях ми бачимо, що в запровадженні програм соціального захисту, в медичних послуг дуже один із основних факторів – це, безумовно, персональний фактор керівників. Є нормальні керівники, відразу робота посилилася, відразу робота покращилася. Я сподіваюся, що незабаром і мешканці Одеської області будуть відчувати про те, що все-таки в цьому плані щось змінюється. І хочу вам сказати, що вже сьогодні ми можемо говорити, що Одеська область із розряду вічних аутсайдерів і вічних критикуємих областей перейшла в розряд таких вже потужних середнячків. Кроме того, Розенко озвучив головні пріоритети в роботі правительства на ближайшее время. Це в першу чергу підняття в цілому заробітних плат в Україні. Як ви знаєте, що в цьому році лише понад додатково 40 мільярдів гривень було виділено із державного бюджету України на підвищення зарплату в першу чергу працівникам бюджетної сфери, вчителям, лікарям, працівникам культури, соціальної сфери тощо. Друге амбітне завдання, яке ми ставимо, яке ми реалізуємо через центральний бюджет, це, сподіваюся, буде програма «Доступні ліки», про які ми говоримо, про надання безкоштовних ліків. Ми розглядаємо сьогодні, працює програма по трьох нозологіях, серцево-судинні захворювання, ДБ другого
типу, і бронхіальна астма – це друга програма. І, безумовно, перед нами стоїть завдання, дуже серйозне завдання, яке буде коштувати теж щонайменше, за різними оцінками, від 20 до 30 мільярдів гривень. Це питання осучаснення пенсії, адже, на жаль, для всіх нас рівень пенсійного забезпечення українців є вкрай незадовільний.